Минута істини. От Вітя вчора зробив. Ще не приїхала додому, що навіть не заходила. Вітя вже бачив, що там в домі твориться, а я ще не бачила. Вітя зробив таку одводку вчора, щоб ця вода з криші не текла в дом. Я навіть не запитаю, запитаю, подивлюся, чи повна вода хата води. Якщо повна хата води, значить проблема не в цьому. Проблема в чомусь другому. Якщо води. Бо сьогодні лив дуже великий дощ, дуже сильний був дощ. Ночу і ой, я боюся ходити. Вітя, повна хата води? Ні? Ні, вроді. Те, що сталося, типу, та, що вода, що була. Ай, бля, є вода. Піздець, не в цьому проблема. Надо стоять здесь, смотреть, куди вона йде. Тут не знаю, ага. Манаджа. Я вже устала. Подожди, коли Саша не ставив унітаз, то теж текла? По-моєму, теж текла, коли Саша не ставив унітаз. Помниш, що теж текла? О, мама мія. Ми нічого не пробили, ніяку трубу не пробили, може, якусь дірку ми пробили там? Ні. А з біде нічого не пробили, з біде? Може, з біде? О, ні, вона, по-моєму, зітішна, з біде не текла. Може, вона оттуда чи з ту дірочку не дається? Ні. Ми тоді були, вона прямо туди йшла. Це 100%, я повню. Там вона ж туди не затікає ту дірочку пікулу. Не може тільки води не така, то повні було лаку, було, повниш. Опять води куча, мама мія. Треба, може треба ту трубу купити, щоб вона ось не текла і все. Мені кажеться, що там вона наповняється водою, і наступки немає, щоб вона всю дом не текла. І вона тече в дом. Треба купити все-таки той шланг. Вже менше води, звісно, сьогодні чи в прошлий раз. Так, якщо вона мусить не нас кришу, я би пізнес медленно. Скажи. Не знаю, може.